Президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр під час візиту до Тбілісі нарешті розповів, як виникла формула, названа його прізвищем, а також пояснив її суть. За його словами, 3 роки тому перемовини нормандської контактної групи на найвищому рівні не мали успіху. Вони не просувались через те, що кроки, на які мали піти обидві сторони, були занадто масштабними. Тож стратегію вирішили розділити на низку менших кроків, які, попри їхню сутність та наслідки, досі треба узгоджувати. Також Франк-Вальтер Штайнмаєр відкинув і спростував закид загалу щодо лобіювання інтересів Володимира Путіна.